Усім привіт! Сьогодні хочемо нагадати вам рецепт джему Диво Ківі. Для нього 2 кг агрусу миємо і натираємо, або ж подрібнюємо у компанії. Те ж саме робимо із одним лимоном. Потім все це змішуємо, додаємо цукор 2 або 2,5 кг, ванілін або ж ванільний цукор і знову перемішуємо. Залишаємо так на півгодини або годину, доки цукор повністю не розчиниться. Опісля просто викладаємо наш джем у стерилізовані банки та закриваємо прокипяченими кришками. Ось і все. Усім смачного і мирного неба над головою. А, і перемоги нам ще! Більше відео шукайте на каналі HD Нямки у списку відтворення «Готуємо на зиму».